HyperX Cloud 2 вийшли в 2015 році. 8 років тому. Що, діди, відчули, як час летить? Я насправді сам трохи в шоці. Та найцікавіше, що якщо ви зараз знайдете моє старе відео з оглядом Cloud 2 в YouTube і перейдете по посиланню в описі, то ви з'ясуєте, що навушники досі продаються. І це після того, як були вже Cloud Silver, Cloud Core 7.1, Cloud Core Wireless, Cloud 2 Wireless, Cloud 2 Core Wireless. А про конкурентів тих років взагалі згадувати не потрібно, бо хто там пам'ятає зараз, що 8 років тому Cloud 2 конкурували зі SteelSeries Siberia V3? Хто взагалі пам'ятає, що такі навушники були? А Cloud 2 досі актуальні. Тільки вони чомусь коштують 4500 гривень, хоч на сайті HyperX їхня ціна $80. Ну, можливо, ця модель зможе їх замінити. HyperX Cloud 3. Я продовжую допомагати зі збором на дрони 128-й бригаді територіальної оборони з Вугледарського напрямку. З вашою допомогою ми вже майже зібрали на перший дрон. Тому, будь ласка, якщо є змога, закиньте на банку в описі свої 10-20 гривень, і ми будемо ще ближче до нашої мети. А за найбільший донат вони подарують вам приз. Дуже велика подяка всім, хто вже задонатив і задонатить. Банка в описі. Зовні Cloud 3 доволі сильно відрізняються від другої версії, і насправді вони більше схожі на Cloud 2 Wireless. Ще менше гострих кутів, але все ще той самий впізнаваний дизайн. Виглядають свіжіше і сучасніше. Думаю, ще 8 років цей дизайн має протриматися. Якщо уважніше подивитись, то ми побачимо ще й те, що оголів'я тепер не прошите зовні, і мені більше подобалось, як було раніше, але в цілому оновлений дизайн краще. У мене класична червоно-чорна версія, але є така саме тільки повністю чорна. Як ви всі знаєте, один з основних плюсів серії Cloud – це те, що вони дуже міцні і їх доволі складно вбити, особливо якщо нормально ними користуватися. Попередні версії служили своїм власникам по 5-7 років, і я думаю, що Cloud 3 може спокійно продовжити цю гарну традицію. Судячи з матеріалів, так воно і повинно бути, бо, як на мене, вони майже не змінилися. Оця штука все ще металева, ну і оці арки переробили. Тут і кріплення інше, і, до речі, розташовані. Вони трохи по-іншому, тому вам не будуть різати пальці в гострі краї. Тобто стало набагато краще. Пластик чаш тепер не soft touch, а матовий і стійкий до подряпин. Це добре, бо перше, що страждало після амбушур, це саме soft touch пластик. Ну і взагалі вся конструкція відчувається надійною і міцною. Оголів'я дуже м'яке, зроблено зі штучної шкіри. Амбушури теж м'які і приємні, більш товсті, ніж були в Cloud 2. Майте на увазі, що сюди не підходять амбушури від Cloud 2, тобто ви, напевно, зможете їх сюди натягнути, але вони не будуть нормально сидіти, бо в Cloud 3 самі амбушури просто більші за розміром. Тому, якщо ви думаєте купляти собі якісь амбушури там з тканини, то доведеться почекати, поки їх зроблять, бо велюрових амбушур в комплекті немає. Важливе оновлення в конструкції – динаміки тепер розташовані анатомічно, в той час як в Cloud 2 вони були звичайні. Це сильно впливає на комфорт, бо на голові у мене вони сидять просто шикарно. Набагато краще, ніж Cloud 2 чи Cloud 2 Wireless. Я відчуваю, що вони гарно прилягають, але в той же час вухо не торкається динаміків. Я в них сидів 4-5 годин взагалі жодного дискомфорту. Дуже круто. Єдине, що я ось чую, як оцей провод, він треться в мою футболку. Це не дуже прикольно, але шумозаглушення в той же час тут непогане і якийсь новий рівень комфорту в клаудах, бо вони реально набагато краще, ніж Cloud 2, бо ви ж всі знаєте, що Cloud 2 вони зручні, а ці ще зручніші. На лівій чаші кнопка вимкнення мікрофону. Вона доволі дрібна і часом її важко знайти, але натискається нормально. Права чаша має регулятор гучності, він дуже приємний і плавний, і звук тут регулюється не в вінді. Це набагато зручніше. Кабель не знімається, хоч я спочатку подумав, що його можна зняти, бо він так виглядає, наче знімний. В кінці тут міні-джек, який вставляється в ось таку аудіокарту. Так, вона зовсім маленька в порівнянні з Cloud 2, і на ній немає ніяких кнопок. Кліпси для одягу тут теж немає, і незважаючи на те, що вона така маленька і легка, але в поєднанні з кабелем, який насправді, ну хоч і краще, ніж були в Cloud 2, оці кабелі, пам'ятаєте, такі здоровенні, він все ж таки щось важить. І
В підсумку, ось так усе це валяється у мене на підлозі і ризикує бути знищеним колесами мого крісла. Прикольно те, що кабель цей насправді Type-C, а в комплекті є перехідник на Type-A. А не прикольно, що немає перехідника на окремі джеки для аудіо і мікрофону. Мікрофон, до речі, став в 2 рази більше за розміром, він також знімається, також гнучкий, і коли він вимкнений, то горить червоний світлодіод. Він не дуже яскравий, тому не світить вам в око. Ми довго цього чекали, і ось нарешті звук нового мікрофону HyperX. Непогано, до речі, звучить краще, ніж в Cloud 2. Тут мій голос хоч має якісь баси і звучить якось більш натурально, але я все одно очікував більшого. З іншого боку, а що мені ще тут потрібно? Студійна якість? Навіщо? Я знаю, що, як на мене, цей мікрофон краще, ніж в Logitech G Pro X2 і краще, ніж в Cloud 2. Єдине, що коли ви його вмикаєте і вимикаєте, ваші тіммейти в Дискорді будуть чути оце. Щодо звуку, то я, звичайно ж, тестував в CSGO і мені все сподобалось. Я все дуже чітко чув, нічого не заважало, високі по вухах не били, бас сухий, і він теж не заважає, як на мене це добре. Позиціонування було хороше, але було пару моментів, коли один раз щось глюкануло і в мене переплуталось ліве і праве вухо прямо посеред раунду. Ну, буквально на декілька секунд, але все ж таки. В інший раунд я не почув, як противник тупнув за стінкою, хоча всі інші в Дискорді почули. Ну, тільки 2 таких моменти були за 2 місяці гри, але ну, якщо я там не почув один раз, як хтось тупнув, це таке, може, глухий, а от коли переплуталось право і ліво, оце було весело. Ну, може, щось з прошивкою аудіокарти, я не знаю. Також всі блогери, яких я дивився, в один голос кажуть, що звук цих навушників в порівнянні з Cloud 2, цитую, нудний, плаский і нецікавий, і вони розчаровані. Ну, не знаю, як на мене, звук ок, але я і не порівнював їх із Cloud 2. Софт HyperX Ingenuity, ви всі його бачили, і тут в принципі нічого не змінилося. Гучність звуку, гучність мікрофону, моніторинг мікрофону, звук DTS Audio, ну я ним не користувався, бо знаю, що це фігня. Є тут і можливість налаштувати свій еквалайзер, але це все зрозуміло. Я б не показував софт, якби у мене все працювало як слід. А у мене чомусь не працював саме моніторинг мікрофону. Я не знаю чому, але це не у мене одного, тому це не тільки мій екземпляр чи мій софт глючить. Ось так, навушники вийшли дуже комфортними, новий дизайн мені подобається набагато більше, вони стали кращі в плані матеріалів, мікрофон став кращий, але оці 2 випадки зі звуком мене трохи насторожили. І бачите, яка індивідуальна штука звук. Інші блогери кажуть, що їм звук зовсім не сподобався, а мені, в принципі, ок, ну якщо не враховувати оці 2 випадки з глюками. Хотілося сюди б ще й кліпсу для одягу, ну і велюрові амбушури. Поверніть, будь ласка, що, не бачите, яка спека на дворі чи що? Це ж неможливо. Навушники 16 серпня приїжджають в Україну, тому не забувайте, що у вас є 5% знижки за промокодом Шелест в магазині Телемарт не тільки на навушники, а на всі ігрові девайси, ігрові столи і ігрові крісла. Тому, якщо сподобались, можна купити їх зі знижкою. Дякую вам дуже за перегляд, не забувайте підписуватись на канал, ну і пишіть коментарі, як вам навушники, чи зможуть вони замінити легендарні Cloud 2.